8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Трьох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти били з артилерії та мінометів понад 20 разів. Бойові дії здебільшого тривають на Донецькому та Маріупольському напрямках. Відносне затишшя в зоні операції об'єднаних сил встановилося лише після півночі, повідомили у штабі. Що відбувається на передовій, розповість Ігор Левинок. 46-й, 48-й. Скоро є помощь. Пострадали многие. Після нічного жахіття пані Лілія мусила вживати заспокійливе. Біля її оселі прогримів потужний вибух. Розірвалася ворожа міна. Осколки посікли паркан, побили машину та вікна у будинку. Обстріл Мар'їнки тривав майже всю ніч. Ну, був сильний. Взагалі йшли дії бойові. Фактично, це середмістя Мар'їнки. Від вибуху постраждав і тутешній пункт швидкої допомоги. Побиті шибки, пошкоджений кабель телефонного зв'язку. І стрілянина не вщухає. Аби дістатися до наших нульових позицій, подекуди слід рухатися перебіжками. На передовій триває війна снайперів. Посадка 150-200 метрів. І за нами, звичайно, спостерігають. І відкривають вогонь. Військові застерігають, на позиціях слід бути дуже обережними. Навіть у бліндаж крізь вузенькі шпарини залітають ворожі кулі. Напередодні одна з них влучила солдатові в каску і прошила її наскрізь. Зайшла і ось завернула її. Снайпер поцілив мені в голову. Ну, повезло. Якраз повертав голову. Постріл. Ну, я відчув тільки удар, опинився на землі. Потрогав себе за голову, нічого, все стіло, доповів. Не просто пощастило. Від кулі на голові у хлопця лише подряпина. Побратими жартують. Народився не в сорочці, а у цілій ковтині. 8 квітня Денисові виповнилося 24. Ну, і не зрозумів, що случилось. Ну, потім почало сушити крепко. Водички, водички. Та зараз до цієї події боєць ставиться з гумором. Каже, на війні не такі дивовижі трапляються. Аж раптом на позиції наш оператор Вадим Ривун зустрічає військовика, з яким познайомився у Косово під час роботи з українськими миротворцями. Драка це Бризовіця. Це був 2006 рік, майже 12 років. Лютий місяць. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини, телеканал Інтер. Військові, ремонтники та медики допомагають мешканцям Троїцького на Луганщині. Напередодні окупанти завдали артилерійського удару по мирному селищу. Били з гармат, зруйновано 5 будинків, загинула худоба. На цих кадрах наслідки обстрілу. Цивільним вдалося вчасно евакуюватися, тож минулося без жертв. Зараз фахівці намагаються відновити електропостачання Троїцького. Американський штат Нью-Йорк визнав Голодомор в Україні геноцидом. Напередодні відповідну резолюцію ухвалили Сенат та Асамблея штату, повідомили в українському посольстві у США. Там зазначили, що цей крок зроблено до 85-х роковин трагедії. Таким чином, Голодомор 32-33 років офіційно визнали геноцидом уже в 9 штатах США. В американському штаті Джорджія поблизу аеропорту Савани розбився військово-транспортний літак. На ньому було 9 військовослужбовців та співробітників Національної гвардії Пуерто-Рико. Наразі офіційно підтвердили загибель 5 із них. Причини аварії з'ясовують. Відомо, що борт прямував до Аризони і, щойно піднявшись у повітря, майже одразу зайнявся. У штабі Нацгвардії заявили, що літак був старий і після цього польоту його мали б списати. 7 мільйонів людей щороку вмирають через те, що дихають брудним повітрям. Такі дані оприлюднила Всесвітня організація охорони здоров'я в своєму новому звіті. Експерти попередили, погане повітря спричиняє розвиток небезпечних хвороб. Хто опинився в зоні ризику та чому? Дивіться в наступному сюжеті. Нью-Делі – одне із найбільш забруднених міст на планеті. Якість повітря в індійській столиці упала до рекордно низького рівня, повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я. І людям, які мають, бодай, якісь хвороби дихальних шляхів, жити тут небезпечно. Наші дані свідчать, більш ніж 80 людей вмирають щодня тільки в районі Делі. І все через проблеми із забрудненням повітря. Така статистика має якось мотивувати уряд. Останні дослідження ВООЗ показали, забрудненим повітрям дихає 9 із 10 жителів нашої планети. Більшість із них живуть у густозаселених регіонах Африки та Азії. Крім того, 7 мільйонів людей у світі щороку вмирають через брудне повітря. Токсичні речовини викликають хвороби серцево-судинної системи та рак легенів.
Експерти ВООЗ пояснюють, найбільше повітря забруднюють фабрики та транспорт. А у таких країнах, як Індія, їх стає все більше через стрімкий ріст населення. До того ж, у держав третього світу немає чітких правил, які б обмежували кількість викидів у атмосферу. І люди готують їжу на дешевому, неекологічному паливі, наприклад, газі. 3 мільярди людей у всьому світі, тобто майже половина населення, як і раніше, готує, а також нагріває і освітлює свій будинок за допомогою твердого палива – деревини. Але це не дуже чисте паливо, воно негативно впливає на здоров'я. ВООЗ планує обговорити вирішення цих проблем на конференції восени. Туди запросять міністрів енергетики, транспорту, екології та здоров'я із країн усього світу. У організації вважають, лише об'єднавшись, держави можуть подолати екологічні проблеми. Катерина Кравець, Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер. З Антарктиди повернулися учасники української наукової експедиції. Вона була вже 22-ю. Майже 13 місяців полярники на станції Академік Вернадський досліджували клімат, озонову діру, флору та фауну. Про життя на крижаному континенті – Магда Кривов'яз. Ми привезли вам шматочок Антарктиди. Да? Тільки не крижину, не камінюку, да? А живу зелену рослину. Да? Ви здивовані? Антарктида – це не лише крига і сніг, демонструє Іван. Він біолог і щойно повернувся з експедиції, яка для нього стала вже четвертою. Пояснити, чому на крижаному континенті ростуть рослини, наука поки що не може, але у дослідників є гіпотеза. Можливо, вони пережили зледеніння в зоні контакту Південної Америки і Антарктики. У них є друзі. Птахи, які дуже люблять їх підкладати в свої гнізда в якості такого теплого, гарного матеріалу. На місці, де застосовується гніздо, створюється зелена клумба. Змінюється не лише флора, а й фауна. З'являються ті види, які не характерні, скажімо, для нашого регіону Антарктики. Саме морський слон. 50 років тому фоновим видом для нашого регіону був пінгвін Аделі. І наразі це холодолюбивий вид, для нього занадто. Тепло, він зараз, його ареал зміщується в південні широти, південні більш холодні. А його екологічну нішу займає більш теплолюбний вид, це пінгвін віслюковий. Усі ці явища, стверджують дослідники, пов'язані зі зміною клімату. За 65 років великий-великий тренд повищення на 4 градуси тепла. Олександр – гідрометеоролог. Уперше потрапив на станцію 10 років тому. Відтоді побував там уже 4 рази. Мені дуже було тяжело в останню в цю експедицію, тому що у мене, поки я був там, родилась дочь. У мене перший син народився, коли я був теж в експедиції 2 роки тому. А от зараз от я повернувся, 9 місяців, вона от так от обняла мене, мило, і навіть не заплакала. Відеозв'язку з рідними на станції немає, як і нормального інтернету. Тож із своїми сім'ями полярники спілкуються листами та телефоном. Телефонні розмови, вони досить задорогі. Інтернет бажав краще, 2 рази в день можна отримувати там листи, там, ну, там, взагалі-то раз на тиждень. Це було дуже складно. Але, кажучи, ми всі знали, за чим ми туди їдемо. Прибуваючи там, я реалізував свою мрію. Науковці розповідають, вражень вистачить на все життя. Богдан кухарем в Антарктиді побував уперше. Зараз він звикає вже до життя у місті. На станції, каже, значно спокійніше. Кожного ранку ти просинаєшся і світанок відрізняється один від іншого. Кожного ранку я стояв, хвилин по 15 дивився в вікно. Тому що рельєфи міняються, дуже, дуже яскраві кольори. Небо не таке, як в нас. Зірки трішки інші. На зміну цим дослідникам у пошуках нових відкриттів на станцію вже вирушили наступні. Вони розпочнуть 5 нових типів біологічних досліджень. Окрім того, це остання експедиція, в яку поїхали лише чоловіки. У наступну вирушать вже і жінки. Магда Кривя, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Десятки тисяч англійських та іспанських футбольних фанів заполонять Київ за 3 тижні. Мадридський «Реал» та «Ліверпуль» зіграють у фіналі Ліги чемпіонів УЄФА, який 26 травня прийматиме українська столиця. Напередодні у півфінальному двобої путівку до головного матчу здобув «Ліверпуль» за сумою 2 ігор, перемігши італійську «Рому». А «Реал» здолав мюнхенську «Баварію». Загалом у Києві очікують майже 100 тисяч уболівальників з усього світу. Потрапити на матч зможуть далеко не всі. В столиці діятимуть 4 офіційних фан-зони. Більше новин у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.